перша історія. Ну, чому про силовий блок? Тому що це його природні повноваження і відповідно тому розмови. Друга історія. Ну, це поки якщо не обрізали. Да. Повноваження Верховної Ради. Ну, все рівно, я думаю, що не пройдуть ці законопроекти до моменту інавгурації, дивлячись на активність Ради. Друга історія про кандидатів. Насправді, коли потрібно поміряти відношення до того або іншого кандидата, проводяться фокус-групи, соціологічні дослідження, довіри чи недовіри до певних особистостей. Ну, припустимо, там Каську можна міряти, ну, він має певну долю впізнаваності, тому ці дослідження можна провести без от таких, ну, власне, обговорень під час ефірів. Але чому розмови відбуваються? Я вам скажу відверто, дивіться, в будь-яких партійних структурах, які не є зрілими партійними структурами, тобто ті, хто мають хороші фракції в міських радах, в Верховній Раді, партійні організації, де відповідно є відповідальні за вектори політики, де є сильні голови регіональних партійних організацій, з'являється дуже багато людей, які переконливо ведуть розмови в ресторанах і відповідно пропонують тим або іншим групам впливу, ну, завести свою людину, мати на когось вплив, чи навпаки ведуть перемовини з медійно-популярними персонажами, але чи будуть вони приймати рішення на позиції, чи в них буде зам, який буде приймати правильні рішення, це вже, ну, така історія. І так як «Слуга народу» і команда Зеленського, це команда, ну, яка не є стабільною, не є, по суті, класичною командою, тут утворюються різні групи впливу. Вони, ну, там, якщо ви бачили ряд сюжетів, вони були і в штабі, ці різні групи впливу. І зараз ці ресторанні розмови максимально поширюються. Звідси, ну, мені здається, що і журналісти якраз беруть подібну інформацію. А чому ці прізвища? Наскільки вони, знаєте, ну, там? Ну, Каську очевидно, тому що в нього є певний позитивний образ. Але, а цей, ну, позитивний образ не був зіпсований тоді цією історією з Trade Commodity і так далі? Я взагалі вважаю, що люди, які, ну, припустимо, були на посадах, а тепер кажуть, що, ну, я пішов таким героєм, мені не вдалося. Ну, слухайте, якщо ти йдеш замом прокурора, або якщо ти йдеш замміністра чи міністром, ну, друзі, все зрозуміло, куди ти йдеш. І зрозуміло, які там обов'язки, і зрозуміла вся кулуарні обставини, хто лобіює які законопроекти. Тому якщо ти не хочеш бути частиною системи, ну, в цілому ти туди не йдеш. Або йдеш з командою, яка, відповідно, має певну автономію. Тому я взагалі скептично відношуся до цих розмов, що я боровся, мені не давав. Але частина виборців сприймає, ну, принаймні, там, припустимо, образ Каська чи образ там Саквареллідзе позитивніше, ніж образ, ну, припустимо, там, Луценка чи когось іншого. Але, знову ж таки, мені здається, що найкращим варіантом були б якраз деякі публічні обговорення. Як Зеленський бачить ту саму, я повторюся, обговорення, я перепрошую, з ким? Тому що одна справа... З профільними гравцями. Ну, дивіться, по прокуратурі і органам правопорядку. У нас є профільні організації, у нас є Асоціація правників України, величезна організація. У нас є люди, які академічно займаються цією реформою. Да? Тобто є люди, які фахово розуміють, ну, що потрібно робити. Я вже не кажу про ряд стратегічних документів, які розробляли наші українські експерти. А з іншого боку, як уникнути ось такої ситуації? Ви ж пам'ятаєте останні виступи президента Порошенка, де він говорив про те, що він зробив висновок з того, що хай людина гарний фахівець, але якщо в неї негативний імідж суспільний, так, суспільство не сприймає цього посадовця, то краще, власне, відмовитися і надати можливість працювати, можливо, не такому професійному, але тому, в кого є довіра в суспільстві. Ну, безумовно, але дивіться, зараз на генерального прокурора може бути там навіть якісних, навіть фахових, ну, припустимо, 30 людей, да? Які будуть володіти профільними знаннями, які будуть володіти кулуарною інформацією, які будуть, ну, замотивовані, да, або, ну, я оце називаю не хороші люди, да, а люди з деяким, ну, верховним мотивом, да, для, з державницькою позицією. Такі люди дійсно є. Але от план, відповідно, за якими буде рухатися один з 30, це досить така тонка річ. І вона має бути зрозуміла суспільству. Подивіться, навіть якщо не говорити про такі вузькі речі, як реформа прокуратури,
культури – реформа медицини. 35% громадян відкрито кажуть, що вони зовсім не розуміють, як вона відбувається. Це річ, яка стосується, ну, безпосередньо кожного. А про прокуратуру це ще складніше прокомунікувати суспільству, що ти маєш робити. А суспільство має розбиратися? Чи суспільство все ж таки має відчувати ось ті позитивні наслідки, які дають реформи? Знову ж таки, повертаючись до президентських виборів, та там світова спільнота так не є там широко відомим ім'я та прізвище президента Швейцарії, але який там рівень життя? Так, а у нас от знову ж таки вимоги до президента величезні, і ви ж так само активний користувач соціальних мереж, коли команда Зеленського одразу після виборів, коли свій програш визнав Петро Порошенко, сказала, що там комунальні тарифи, от ця вся газова історія, це не зовсім профіль президента. Багато із тих, так, хто активно підтримував, писав там пости на підтримку Зеленського, м'яко кажучи, були розчаровані. Як це? Тому що якраз і від нього, ви ж пам'ятаєте останню соціологію, яку надану, і від нього в тому числі очікували якихось рішень стосовно проблеми комунальних тарифів, стосовно вартості газу. Це одна із перших вимог була виборців. Дивіться, чому комунікація важлива? Тому що, ну, звісно, не кожному громадянину там важлива реформа прокуратури. Але є певний відсоток людей, для яких це надзвичайно важливо. Це всі працівники правничих професій, це, відповідно, журналісти, політики всіх рівнів, в тому числі спеціалісти з державного управління. Це досить велика кількість людей, для яких ця тема є актуальною. І які мають, ну, планувати навіть, ну, свою базову роботу, припустимо, в судах, да, розуміючи, яким чином буде відбуватися там реформа, якщо вона буде відбуватися. А вона може відбуватися, безумовно, за певного генерального прокурора і за співпраці з Верховною Радою і профільним комітетом. А чи не є показником для, ну, того, що реформа певна успішна, якийсь мінімальний, але практичний результат? Доведений до кінця процес, так, голосний, якийсь гучний. Якщо ми говоримо про там медичну реформу, так, то це зменшення черг у поліклініках, які ми спостерігаємо, здешевшення базових ліків чи взагалі там безкоштовний їх відпуск? Це буде, але ці речі, от, припустимо, якщо говорити про реформу прокуратури, вони не будуть відчутні навіть протягом року. Ну, бо це великий бюрократичний процес. І люди мають розуміти, припустимо, стратегію. От дивіться, якщо в нас є там, ну, скільки? Ну, мабуть, 60 тисяч правників у нас точно є. Якщо ці 60 тисяч правників, їх, відповідно, лідери громадських організацій і так далі, прийдуть навіть публічно і скажуть, друзі, так воно працювати не буде. Все рівно в Зеленського не є всі фахівці в команді. І, не знаю, там, голова асоціації юристів, можливо, і не хоче бути в команді когось. Але він може прийти на публічну чи закриту зустріч і пояснити позицію своїх правників з того або іншого боку. Інакше лідер, особливо недосвідчений лідер, і він же планує бути і головою партії, да, і він планує проводити свою фракцію в парламент, якщо говорити про парламентські вибори, має розуміти, ну, відповідно, позиції всіх гравців цієї галузі. Інакше виникає така історія, що дійсно є довіра до людини, є сподівання. І потім ці сподівання, ми бачили дуже багато таких політичних проєктів, перетворюються з 30 на 1%. Це, власне, відбувається якраз не тому що і не дочекалися, ви абсолютно правильно, ну, зазначаєте, практичних змін з точки зору збільшення рівня доходу, більше роботи в країні відбулося, припустимо, боротьба з корупцією і так далі, але і з точки зору того, що ці цільові групи дуже рідко залучені до, власне, процесу цього законотворення. І давайте будемо відвертими, що часто ці групи є більш компетентними, ніж просто люди, які знаходяться на заробітній платі в штабі, тому що вони є самодостатніми і зреалізованими в своїй галузі. Тому я наголошую, що ця робота і публічна, і робота з цільовими групами, як на мене, зараз є надзвичайно актуальна і для його команди, і для команди всіх, хто планує брати участь в парламентських виборах.
Знаєте, тут в соціальних мережах останнім часом у зв'язку з тим, що якоїсь такої певної медійної активності Володимира Зеленського немає, як його в штабі заявили, буде лише після інавгурації, кажуть, що президент і президентські повноваження у Дмитра Разумкова. Так от, власне, до тези, які Дмитро Разумков, речник штабу Зеленського, виголосив стосовно парламенту, розпустити парламент після інавгурації президента, принаймні такі заяви лунали у штабі Володимира Зеленського. Речник штабу Зеленського в ефірі одного із українських телеканалів, мова йде про Дмитра Разумкова, заявив, що після подій останніх днів, пов'язаних зі спробою урізати повноваження президента, розпуск Ради дійсно цілком можливий. Однак Разумков додав, діятимуть лише у рамках чинної конституції, за словами самого Зеленського, центр виборчком навмисно затягує офіційне оголошення результатів виборів, аби позбавити його можливості в законний термін оголосити розпуск парламенту. Чи спостерігаєте ви затягування із інавгурацією, затягування із оголошенням офіційних результатів президентських виборів, тому що Фейсбук звернення з приводу цього в минулий четвер якраз і робив Зеленський? Ну, дивіться, Центральна виборча комісія завжди довго встановлює результати. І я вам поясню, чому. Технологічно цей процес складний, тому що вони можуть прийняти електронні протоколи. Ну, фізично це от представник територіальної комісії приїжджає в окружну, здає дані, і програміст вносить ці протоколи. Тому, відповідно, оце те, що ми бачимо, 100% там прийнято до обробки, це, відповідно, електронні протоколи і ті протоколи, які мають бути звезені фізично в комісію. От якщо десь є перерахунок, да, то, відповідно, або якісь ото, то члени комісії мають повертатися до себе на дільницю, підписувати ще раз документи. У зв'язку з поганою інфраструктурою в Україні, ну давайте будемо відвертими, і у зв'язку з досить низькою кваліфікацією часто ну, тих, хто йде працювати в комісії, інколи це дуже професійні люди, інколи ну, ті, хто хочуть просто підзаробити, виникає ну, такий довгий процес встановлення результатів. Нам просто здається, що все швидко, тому що ми бачимо екзит-пол, і ми бачимо якраз електронні протоколи. Тому якогось спеціального затягування, ну, припустимо, я не бачу. Безумовно, ми можемо зробити гіпотезу, да, що і для Народного фронту, і для блоку Петра Порошенка вибори раніше не є вигідними. Але давайте будемо відвертими. Потрібна повага до процедури. Так. І, відповідно, чим ми відрізняємося від європейських країн? Перше, стабільною, я ще раз наголошую, да, тобто нормальними партіями, які формулювали б у собі компетентних людей, до яких би не було таких питань, які б, до речі, з задоволенням виконували свою роботу в парламенті, да, не так про своє лобійське проголосував і не ходжу. Да. А друга історія – це, безумовно, повага до регламенту. Тому що ми кажемо, ми рухаємося до європейських стандартів. Скільки разів пан Парубій порушував регламент? Так. Надзвичайно власне, багато. Власне, це дає якраз підставу Конституційному суду всі з ухвалених законопроєктів відмінити у зв'язку з порушенням регламенту. Абсолютно. Але і тому я можу зрозуміти деяку недовіру до парламенту. Через те, що люди не бачать пояснень реформ, які, ну, або там, ну, я не називаю ці реформи, да, а законопроєктів, да, які проходять крізь парламент. Народні депутати мало комунікують зі своїми виборцями, а відповідно не пояснюють свої ініціативи. І третя історія – це безпосередньо постійне нагнітання, в тому числі в телеефірів, ну, розмову, що от весь парламент поганий, повністю не працює і так далі, і так далі. Парламент – це система розподілення гілок влади і система стримувань і противаг. Якщо ми будемо зараз поширювати ідею, що президент може постійно змінювати конституцію під себе, що було під час Януковича, під час Порошенка та під час Ющенко глобально, що президент може за політичною доцільністю, ну, якби там розганяти, скажімо так, раду, да? То ми дійдемо до того, що владу будуть здобувати і далі олігархічні політичні проекти, а ну, зараз більшість проектів є ну, якраз такими за методом фінансування. І друга історія, що неповага до регламенту так і не зробить закон ну, верховенством. Да? Тому що сьогодні може бути неповага до регламенту при прийнятті законопроекту, а завтра може бути тиск прокуратури на будь-якої людини да, або СБУ з якихось інших причин. Тобто все починається з верховних оцих от алгоритмів поведінки, з верховної етики, і потрібно почати з себе. І знову ж таки, будь-які розмови
мови на поляризацію, тут грають ну не найкращу роль. З іншого боку, технічно розпускати парламент, ну там є деякі схеми, юристи пояснювали, да, ну як обійти оце питання з коаліцією і так далі, і так далі. Але знову ж таки, а сенс? Ну, проводити вибори влітку, коли низька явка, коли неможливо нормально організувати процес агітації, а агітація це все ж таки демократичний процес, особливо в ситуаціях, коли можливість зустрітися із виборцями, голосування, якраз. То це, знову ж таки, як на мене, для країни не дуже позитивна історія. Тут аналітики нагадують, так, надали інформацію стосовно, знову ж таки, інавгурації, стосовно затягувань чи не затягувань. У 2014 році, я думаю, цікава інформація буде нашим глядачам, ЦВК оголосив офіційні результати виборів 2 червня, на 8-й день після голосування. Тепер на 9-й. Так що, якщо порівнювати з попереднім разом, то можна сказати, що насильно затягнули. У 91-му році інавгурація була на 5-й день, у 94-му на 9-й, у 99-му на 14-й. 2004 рік, пам'ятаємо, який пов'язаний був якраз із помаранчевою революцією, перерахунком голосів, третім туром голосування, де переміг Віктор Ющенко, інавгурація була на 28-й день, у 2010-му на 15-й і у 14-му році на 13-й день. Тобто в попередньому, в 5 років тому, на 8-й день оголосили результат виборів і на 13-й день була вже інавгурація. Ось така історія. Ну, знаєте, мені здається, що сам Зеленський теж не поспішає вступити на посаду, тому що, відповідно, в найближчі дні будуть очікувати і певних планів, і будуть очікувати чітко команду, тому що зараз можна говорити, ну, експерти, і це позитивно. Ну, якщо вони дійсно працюють з експертами, окей, це позитивна історія. А тоді, відповідно, він вже буде президентом. І відношення, знову ж таки, психологічне вимог до кандидата і до президента – це інші історії. Плюс зовнішня політика. Тобто під час вступу в президентські повноваження так само потрібно планувати вже перші візити і певну зовнішньополітичну роботу. А це складні питання, в тому числі, які стосуються питання війни і миру. Безпосередньо формату, в якому ми будемо працювати щодо Донецького-Луганського питання тимчасово окупованих. Це формати роботи по санкціям. Це формати співпраці між країнами і пріоритет. То співпраці. І це дуже цікаві завдання, насправді, тому що прогресивний президент, як на мене, має чітко людям представити це в його повноваженнях, нашу зовнішньополітичну стратегію. І в цілому, як те, що буде стосуватися питань війни і миру, так і ті питання, які стосуються і нашої економічної співпраці, ціннісної співпраці. Припустимо, ну от, минулий президент активно наголошував на свою роль, роль представників блоку Петра Порошенка в кабінеті міністрів при підписанні зон вільної торгівлі. Да? Чи Зеленський концептуально це підтримує? Чи має інші економічні моделі? Які від цієї зовнішньополітичної стратегії будуть стратегії регіонів? Тому що, розуміючи наших зовнішніх партнерів, ми можемо чітко сказати, що, припустимо, там Херсонська область може взяти на себе частину рекреації, да, частину відпочивальників, припустимо, з Європейського Союзу. І, до речі, саме президент має можливості до впровадження таких програм і інвестиційних, і стратегій розвитку регіонів через своїх намісників, через губернаторів і глав адміністрацій. Про це теж потрібно пам'ятати і вимагати саме від президента, в першу чергу, тих стратегій, які він напряму може реалізовувати з першого дня, власне, своїх повноважень. Катю, принципи і, знову ж таки, ті, хто забезпечуватиме ці принципи стосовно зовнішньої політики, вам зараз зрозумілі чи ні у команді Зеленського, які вони? Стосовно, так, є запит на мир, суспільний запит на мир. От в контексті цього, куди рухаємося, що робимо, що із мінським процесом, тому що напередодні, так, виборів Володимир Зеленський говорив про те, що він за розширення мінського формату, аби туди долучити Сполучені Штати Америки. Так це ми чули і від його, ну, тепер вже будемо говорити попередньо,
попередників, але якось Сполучені Штати Америки не дуже то й хотіли долучатися. А тут ще ця історія із російськими паспортами, які роздає Володимир Путін. Так, Зеленський натомість заявив, що готові росіянам українські паспорти домовляти, видавати. А Путін це прокоментував, агенція ТАСС його цитує, мовляв, дуже добре, це говорить про те, що ми, мабуть, договоримося, тому що в нас багато чого спільного. Прокоментував ось цю заяву про українські паспорти росіянам Володимир Путін. Як це можна зрозуміти? Наскільки багато тепер викликів перед Зеленським? І чи є в нього, по-перше, стратегія, а по-друге, сильна команда, яка би з одного боку допомагала йому лавіювати між цих гострих кутів, які тепер розставляють перед ним, зокрема, Російська Федерація? А з іншого боку, знаєте, не наробити таких кричущих помилок якраз і заяв, які б навпаки там не відштовхнули наших західних партнерів? Ну, дивіться, зараз зовнішня політика Зеленського не зрозуміла. І я ще раз намагаюся вона не зрозуміла, дивіться, вона не зрозуміла для нас, так, для громадян України, чи вона не зрозуміла так само і для західних лідерів? Нікого не зрозуміла. Ну, подивіться на міжнародну пресу, яка аналізувала програму Зеленського. Ну, я з багатьма спілкувалася з Independent виданням досить детально. Ну, тобто, в цілому ці ключові постулати, вони не є зрозумілими, тому що частина виборців бачить в ньому ну, потребу в налагодженні відносин з Російською Федерацією. Дивіться, тут дуже тонкий момент, тому що більшість громадян України вважають Росію агресором. Але це відношення саме до путінського авторитарного, агресивного, експансійного режиму, а не до Росії як такої, як до своїх родичів і так далі, і так далі. І відтоді формується запит, що економічні відносини не з путінською Росією, ну, можуть бути, але політичних відносин, ну, безумовно, з людиною, яка загарбала частину території, ну, в нас же немає сумнівів з приводу присутності російських військ на Донбасі. Немає. Вона ж немає сумнівів, що саме Росія організувала псевдореферендум в Криму. Ну, там взагалі немає, да? Тому Путін це визнав абсолютно, да. І це експансійна політика, яка, ну, не є близькою більшості українцям за соціологію. Але ми зараз не маємо тих козирів, які, відповідно, ну, посилили б нашу позицію на міжнародній арені. Ну, подивіться, якби ми, припустимо, презентували зовнішню політику, в тому числі з економічними деталями, і сказали, дивіться, от у нас є стратегія розвитку України і спеціалізація регіонів. Ми хочемо посилювати і співпрацювати з Єврокомісією, з там урядом, припустимо, Німеччини, да? І допомогти, в тому числі, німецькому бізнесу працювати в Україні. Що німцям цікаво? Німцям цікаво, я думаю, добуток газу, німцям цікаво деревообробка, будівництво підприємств деревообробки, німцям може бути цікаво, я думаю, частина аграрного виробництва і так далі, і так далі. Я наголошую, що великі інвестиційні фонди навіть не розглядають проекти менше 100 мільйонів євро. Да? Ну, тобто, це досить великі кошти, і уявіть, от, до речі, австрійці розглядали в Коломиї проект на 200 мільйонів євро, який через, ну, там, певні протиріччя з місцевою владою не був реалізований. Це просто в особистому порядку вони розглядали такий проект по деревообробці. Да? І тому, якщо президент має ну, зараз хороші можливості для презентації цієї програми, для впровадження цих проєктів через губернаторів і має в тому числі ну, деякий потенціал на парламентські вибори, а відповідно і на місцеві вибори, то він міг би через оцю співпрацю грошима, чим Росія виграє? Тим, що вона в тому числі з Австрією, з Німеччиною, з рядом країн Балтії намагається вибудовувати прагматичні відносини. Газові сховища, Австрія, Німеччина і так далі, і так далі. Це все про гроші. Це все про прагматику. Але якщо тут буде велика частина європейського і американського бізнесу, звісно, вони теж не, ну, сповідують свої інтереси, а не наші, да? Але це буде певним алгоритмом захисту. Це буде, знову ж таки, допомагати нам підніматися в рейтингу Doing Business і рейтингу боротьби з корупцією. І, відповідно, безумовно, надавати живі
кошти в регіони. Тому що я ще раз нагадаю, що в зв'язку з реформою децентралізації якраз податок з доходів фізичних осіб, які працюють, і податки на землю, які відповідно платять ці інвестори, залишаються на місцях. Ці речі він міг би презентувати і потім прийти уже з чіткими, ну, власне, планом дій і вести діалог вже на іншому рівні. Подивіться на стратегію Польщі, нашого сусіда. Вони ж вибудовують відносини по скрапленому газу з Америкою напряму. Це дуже не подобалося Меркель, це дуже не подобалося Макрону, да? Але Дуда вибудовує ці відносини, тому що вважає їх прагматично вигідними для Польщі. І що відбувається? Польща поступово рухається в лідерстві так, всередині Європейського Союзу. Так само, як і Німеччина будує Північний потік, керуючи своїм просто власними інтересами. Абсолютно. І це потрібно зрозуміти, що наше безпекове питання, безумовно, залежить і від там позиції Росії в Грузії, від позиції Росії в Сирії навіть. Да? Ну, найбільш гостре питання у світі, де, ну, де Російська Федерація підтримує авторитарний режим. Да? Але сподіватися на ці зовнішні, да, ну, скажімо так, обставини, це така історія. Краще сподіватися, ну, і питання є дуже важливі гуманітарні, да, мінування наших територій, да, але це все додатково. Первинно ми маємо стати прагматичним бізнес-партнером, а для цього потрібно поступитися і частиною наших монополій, і потрібно все ж таки, ну, порушити оцей корупційний консенсус, який зараз відбувається, в тому числі в регіонах. І таким чином це хороша стратегія, тому що вона буде стратегією і для безпеки країни позитивною, і для економічного зростання, тому що це фізично величезні гроші в регіональні громади, в українські села. Стосовно боротьби з корупцією, як гадаєте, от при президентові Зеленському, наскільки ми можемо просунутися вперед в цьому напрямку, як ви оцінюєте там, знаєте, від слів до діла, наскільки тут буде рух і наскільки справді це потрібно Україні, тому що від команди Зеленського лунала заява про те, що Лауру Ковеші, яка у Румунії якраз показала позитивний результат, можуть запросити в Україну. Але от стосовно Румунії, так, після того, як вона залишила пост очільниці антикорупційного бюро, там, здається, зворотній, ну, пішов так, процес, і там якраз почали в судах відстоювати права ті чиновники, які сиділи на лаві підсудних, тому що якраз законодавчо там закон був на їхній стороні. Ну, це як з люстрацією суддів, які повідновлювалися через, через суди. Дивіться, насправді, більше, як на мене, більше речей залежить від хороших законів, ніж від просто хорошої людини. Тому що людина може змінитися, і, відповідно, якщо система не вибудована... Закони у нас хороші в антикорупційній сфері, що, що тепер із очільниками відомств нічого не буде зробити. А чим вони хороші? Ну, дивіться, ми створили... Я в лапках кажу. Да, да, ну, звісно, у президента зараз є повноваження до перезапуску цієї системи. І в тому числі ці негативні речі, які ми спостерігали по дублюванню повноважень, по конфлікту між Ситником і Холодницьким, по візитам навіть особисто Ситника там до президента додому з якоюсь метою і так далі, і так далі. Да? Тобто це всі речі, які, ну, по-перше, технічно блокують, да, роботу відомств, по-друге, ну, психологічно змінюють до них підтримку. Дивіться, боротьба з корупцією – це є пряма функція прокуратури, тому що корупція – це є в тому числі кримінальне діяння. І якщо говорити про питання А, реформа прокуратури, то нам не обов'язково мати навіть ці антикорупційні органи. Хоча, знову ж таки, якщо ми їх вже створили, то знову ж таки, ну, нам потрібно чітко визначитися, чи ми продовжуємо в цьому векторі, але це завжди будуть костилі. Ну, тобто, навіщо нам один костиль, який бореться з системою, з гідрою, яку продукують пострадянські силові структури? Можливо, потрібно, поки є костиль, ну, який підтримується в тому числі західними партнерами. Чому? Бо вони хочуть сюди кошти заводити і співпрацювати. Паралельно будувати по нашому українському сценарію в позитивному сенсі реформу СБУ і прокуратури. Плюс вирішуючи наші геополітичні питання, як я зазначила, контррозвідки, кібербезпеки, тих викликів, які сьогодні стоять перед Україною. Ну, побачимо. Побачимо. Так, власне, з чого почне Зеленський, зокрема, наскільки він просунеться в боротьбі з корупцією далі. Дякую вам, Катю, дякую за цікаву вам. Розмову. Дякую. Катерина Одарченко, політтехнолог, була гостею нашої студії цієї ефірної години. Курс на новини, знаю оперативнішу інформацію з України та світу. Вас вже готова знайомити моя колега Тетяна Будь, тож будемо слухати.